Добрий день, малюємо пейзаж. Ссылку я дам, як поетапно малювати. Але можете попробувати зі мною. Так, шукаємо середину листка, трошечки нижче опускаємося і малюємо горизонт. Так, тут у нас буде дерево. Тут у нас будуть сосни. Кущики. Круглий кущі, тут два менші. Коса лінія така сюди. Лодку намалюємо. Так, ніс лодки. Тут буде сидіння, глибина в лодці. Так, весло напрямок, яку сторону. Ось так. Потім. Тут у нас буде ліс іти, такий кучерявий. Тут він буде відображатися у воді. Це сама висока вершина десь на 3 пальці. Ялиночки, так, як хмарки малюємо. Ялиночки, самі, як крони. Так. Тут теж покажемо. Зверху вниз легше тягнути густоту лісу. Так як хмарки в одну сторону, в другу сторону, у сосен гілля так спадає. Вершина у нас як у грибочка, така собі. Так, в одну сторону, в другу сторону. Тут може бути густіша. Тут якесь інше дерево, да? Тут ще якийсь кущик. Так, лодка. Від лодки у нас тінь. Тут берег. Деревцята. Так, просто якісь такі круглі, да? Тут вони будуть і відображатися. Так, ну що, приступаємо до кольорового вирішення. Беремо пензлик, почнемо з неба. Ні, я візьму товстіший пензлик. О, хтось не помив. Не біда. Намочили. Взяли лимонний. Так. Блакитний. Темніший блакитний. Так як вітер подув, да? Хмарки розповзаються. Так, малюємо травичку. Давайте вирішимо, що тут у нас де саме світле місце. Кольори всі йдуть підряд, так як фломастери у нас нові упаковані, розкладені. Салатовий.
зелений темний. Так, я візьму собі товстіший пензель, бо з цим я буду малювати півжизні. Так, і пішов холодний синій. Як у веселки, правда? Кольори розташовані. Так, тут у нас тінь від цього куща. Може бути синій тут. От так, хай розповзається. Далі, кущики. Ми вже з вами один раз малювали кущики. Тут у нас відблиски. На цих деревах теж так буде. Відблиски. Світло. Відблиски на деревах не буває там світло. Потім. Зелений. Ой, салатовий, дуже густо я поставила. Так. У мене ще не підсохло, я спішу почекати, щоб висохло небо. Я поважаю ваше терпіння, я знаю, що більше як 7 хвилин відео дивитися нудно. Так, салатовий. Салатовий. Знову беремо зеленим, власна тінь у вигляді. О, як контури, да? Тут півкругом іде. У мене полізло на небо. Я віджала пензлик. Зайве. Підсушила. Так. Малюємо кущики, які там далі. Так. Зелений. Теодор! Синій. Тут де глибина. Так, тут же, в принципі, синім можна ще зробити власну тінь ближче до середини. Легенько, швиденько. Так. Що ми робимо із водичкою? В принципі, в воді буде відображатися те ж саме. І, як правило, в принципі, воду малюють по-мокрому. Тому я намочу її. Намочу і повторяю ті ж самі відтінки, які були тут. Так. Не біда, що воно там розповзається. Так. Тут у нас вже можна підсушити, бо надто багато води.
Візьму тонкіший пензлик, буду малювати воду. Горизонтально, густим концентратом. Тут у мене не дуже намочено, тому я... Оп! Так. Тут уже, якщо трошечки висохло, ми можемо повторити власну тінь. Відображається вона дзеркально так. І можемо промалювати глибину задніх кущиків, що між деревами. Вже просто підсохло, ми можемо собі дозволити. Так. Зверніть уважно, як я спираюся на пальчик. Для того, щоб я не кладу руку, не розмазую, опираюся на пальчик, регулюю, оп, пензлик. Власна тінь. Трошечки сюди пущу. Можна намалювати тепер ці кущики, бо тут уже підсохло зверху. Теж у нас світло. Тут, де не вистачає, можна додати. Тут теж світяться дерева від сонечка. Так, знову йде салатовий. Власна тінь. І холодним тінь роблю падаючу вже. По сухому. Ця водичка сюди потекла, нічого страшного, вона буде тут якби відзеркалюватися. Цей кущик точнісінько так. Сонце в нас звідси. Даночко, ти мультики дивилася, я без тебе крашу. А чому без мене? Зараз ми будемо щось друге з тобою малювати, добре? Добре. А хочеш пустити шкло? Дякую. Так. Дякую, дякую. Мама не хоче шоколадку. А ти хочеш шоколадку? Так. Нагадую, ми малюємо на карантині. Нам весело. В нас вдома всі. Умови чудесні. Ніхто не мішає. Всі слухняні. Так. На цих деревах буде точнісінько так, як ми робили. Світло, світло.
салатовий. Так. І так як, в принципі, сосни мають холодний відтінок, тому я логічно було би малювати із таким зеленим не салатовим, як ми на кущах робили його. Так. І тут теж власна тінь. Власну тінь ми завжди робимо по-мокрому. Тут уже в нас, якщо жовтенький пропадає, ми можемо його зверху поставити. Уже жовтий підсох. Мушу зверху так крапати. Ой, така в нас каша-малаша. Нічого страшного, головне, щоб був там. Видно було, що там є жовтий, тобто світло і власна тінь. А то, що кольори між собою перемішаються, воно буде живописно, так як у мене, коли на моїх картинах я малюю. Так. Саме головне вчасно поставити власну тінь. Не по дуже сиро, не, коли ще не дуже сире і ще не сухе. Так, тут можемо йти вже в якийсь холодний переходити, оскільки там у нас так гарненько замежуємо кольори. Так, беру сині. Власна тінь внизу буде. Густим концентратом. Ой, а там уже висохло, не біда. Таким дам трошечки водички, хай воно собі пливе. Так, у сосен, як правило, стовбури такі, якби теплі. Вони і водночас і помаранчеві, оранжеві такі, і водночас в них є такий бордовий відтінок. Оп.
І тому ці дерева, що будуть тут більше в темноті, я вже буду їх якби бордовим робити. Ще тут покажу, що вони їх там більше є, так? Коли дерева підсохнуть, я буду прописувати глибину. Так, ще можна там трошечки десь, не десь. Не знаю, ви, може, і не робіть, бо експеримент може не удасть, і не удасть, і не получиться. Але я зроблю, бо мені там не вистачає. Так, що в мене тут? Тут у мене нема власної тіні. Щось вона якась така. Я намочила спочатку. Так, лодочку нашу. Лодочка, якими кольорами тебе намалювати? Ну, давайте, носик у нас буде сухий, тому він буде от такого відтінку, бо він висох, тут в воді він мокрий. Потім переходимо трошечки такий інший коричневий. Потім ще в темніший коричневий, якщо у вас нема стільки відтінків, як у мене, то візьміть фіолетовий. І фіолетовий, коли подружиться з вашими охрими світло-коричневими, ви отримаєте той колір, який треба буде, який нам потрібний. Так. Так, в глибині лодки. Я опираюся на пензлик. Роблю тут така тінь. Зроблю темно-фіолетовим. Тут теж. Так. Весло не зафарбуємо. Для того, щоб не злилися, я відступлю трошечки. Так, щоб не було у нас дуже багато фіолетового, додаємо коричневого. Акварель має бути гарна, колоритна. Так, поставлю ще жовтенький такий, щоб було веселіше. Весло я намалюю пізніше. Ну, тепер треба зробити нам тінь від нашої лодочки. Так, фіолетовий був, коричневий кладу. А на траві тінь зроблю синім. Покажу, що тут трава. Тонесеньким пензликом зверху вниз. Ніби то й щось таке. Візьму салат, він буде дуже багато у нас тут синього. Ось так. Дивіться, як я рукою махаю. Ледь торкаючись. І отак. Оп! Це було неудачно, але не біда. Саме головне не розстраюватися. Оптимістично. Якщо щось не виходить, треба всім казати, і я так бачу. Так, малюємо глибину. А то, що у вас вийде в наступний раз краще, і ви вже зможете краще, то однозначно. Любий успіх – то є непреривне старання. Так.
які кольори я в глибині в лісі намалюю. Темно-синій. Добавляю трошечки фіолетового. Так, де мій фіолетовий? Тут. Тут ще в мене фарби не висохли, тому я трошечки відступаю. А якщо воно там і зілється, буде красиво, живописно і колоритно. Так, фіолетового мені здається забагато, кладу синій. Надаю в синій, візьму коричневий.